лише очі закриті зранку саме, але думки вже є. З плану на день згадуєш, кому ти що обіцяв, які завдання перед собою ставив. Аналізуєш те, що ти не зробив учора, і от день ще при закритих очах він починає вже плануватися і доганятися незроблене. Пропрацювавши оце певний період, ти розумієш, що ти наскільки привикаєш і починаєш дихати по-іншому, жити по-іншому, сприймати це життя по-іншому, людей, на людей дивитись зовсім по-іншому. Роботі потрібно віддаватися сповна. Так вважає Людмила Гуменюк, сільський голова села Червоний Кут Жашківського району, котра очолює громаду третю каденцію поспіль. Кожен день Людмили Вікторівни проходить у шаленому ритмі, метушні, переживаннях, у вирі думок. Доводиться жити чужими проблемами, швидко приймати рішення і тільки правильні. Людмила Гуменюк не дає собі права на помилку. День розпочинається вдома, це о 6-й годині, тому що мусиш, є рідні, які тебе підтримують, ти мусиш віддати їм те тепло, те розуміння, яке вони в свій час повертають тобі. І 8 годин вже тут, в цьому кабінеті, розпочинається прийом громадян. От я намагаюся прийти до роботи, тому що зібрати свої думки, спланувати, визначити пріоритетність якихось питань, які необхідно сьогодні вирішити. Але це до 8-ї години. 8 годин розпочинається машина, яка завелася, і не завжди воно так, як ти спланував, воно не завжди так виходить, тому що виникають питання такі, які необхідно вирішувати за 15, за 20 хвилин. Ти вже лишаєш те, що можна залишити, вирішуєш необхідне. Так це вийшла одна людина, і так вийшло, що вона у нас хвора, і от вирішили, що треба їй допомогти. Правильно, бо ця людина хворіє дуже давно, то треба її підтримати. І вона дуже була задоволена, коли їй так прийшли, помогли. Ще й на день народження. Да. Добрий день. Да, я слухаю. У січні 2016 року ми затвердили нормативну грошову оцінку. Нова в нас. Вона вже вступила з 1 січня. Дав я вчора документи ці всі своєму Завгарові, і він буде за сьогодні буде рішати все питання. І договір ти здав, і накладну здав? Накладну, і договір, і акта, все я йому віддав, він сказав, сьогодні буде рішати. Гляди, бо її треба цей швидкої. Тяжко, що постарайся, щоб вони тобі замінили те все, що, на що ти... Ну, сказали, два дні треба ждати. Перерахунку коштів? Так. Сьогодні вони це саме, це десь в п'ятницю буде робити. Людмила Вікторівна в своїй роботі відповідальна, серйозна. Старається згуртувати і колектив, і людям допомагає, хто до неї звертається. Всі хороші риси, які повинні бути в голові, це є в Людмили Вікторівні. Я думаю, те, що скажу я, так думають багато людей. Людмила Вікторівна, вона взагалі наш центр. Навколо себе вона об'єднує всіх людей, тому що іменно от її сила така вольова, така життєва сила, вона дуже різностороння. Немає такого питання, якого б з нею не можна було б вирішити. Чи питання, що стосується особистого, чи питання, що стосується роботи. Ну, дуже багато аспектів, але з нею їх можна вирішити. Просто реально можна, не напружуючись, чисто в людських відносинах. Дуже сильний голова. Справляється з усіма проблемами, це вам 100%. Таку голову, це нас, напевно, вже скільки років, з 20, напевно, не було. Вона всі проблеми порішала за тих всіх попередніх голів. Ви подивіться по селі, скільки порядків, школи, столові, лікарні, все ремонтується, фінанси шукає.
Для Людмили Гоменюк довірена громадою їй посада – велика відповідальність. А щоденні труднощі разом із нею готовий розділити колектив, котрий за майже 12 років спільного шляху став для Людмили Вікторівни родиною. А ви пам'ятаєте свій перший день роботи на посаді? Це вже було так дуже давно. Це було 11, вже майже 12 років назад. Попередній сільський голова Валерій Миколайович, я прийшла до нього. Одне єдине, що він попросив мене, щоб я не звільняла дівчат, які працювали. Ну, бухгалтер, землевпорядник, секретар. Тому що він сказав, що дівчата надійні, і вони мене не підведуть. І я 12 років працювавши з ними, я йому дуже вдячна за цю пораду, тому що таке тоді було відчуття, якщо зміниш людей, то все зміниться. Це неправда. Мені набагато було легше, тому що вони вже працювали, в них був досвід, вони мені підказували. І я за 12 років я про це не пошкодувала, що я послухала його пораду. І дівчата всі залишилися. Вони всі спеціалісти, вони всі знають свою роботу. І навіть коли я ще не знавши взагалі нічого, тому що через місяць я поїхала на курси, сиділа там і слухала про цю землю, про ці бюджети, про ці кошики. Це для мене взагалі було щось, як наче іноземною мовою розказане. Але за роки воно вивчилося. Дякуючи дівчатам, що вони це вже мали досвід в роботі, де що вони мене вчили, підказували, радили, підтримували. Але от я по натурі така, що я щось побачила, десь почула, щось придумала, я загорілася. І завжди вони оце мені допомагають. У всіх моїх починаннях вони поряд зі мною і вони мені допомагають. Через що той перший день мене вони зустріли, наче вони мене, наче я тут працювала. Але сесія була важка, тому що сільський голова попередній, він теж був 10 років на цій посаді. Йому шкода було залишати колектив, йому шкода було, це ж відповідний період життя. І теж на сесії, у нього навіть сльози на очах, коли він прощався з депутатами, у нього сльози. Я, наприклад, вже пропрацювавши це певний період, ти розумієш, що ти наскільки привикаєш і починаєш дихати по-іншому, жити по-іншому, сприймати це життя по-іншому, людей, на людей дивитись зовсім по-іншому. Запам'ятався мені на все життя, коли мене представили, довірили. Я пообіцяла, що я буду намагатись виконувати, зачитала про присягу, сказала, що буду виконувати всі довірені мені справи в цьому селі, а їх дуже багато. Улюблена робота, яку Людмила Вікторівна вважає своїм покликанням, часто б'є в саме серце дошкільним щемом. Знайти порозуміння із усіма в громаді, зуміти примирити, швидко розв'язати конфлікт – справа не з простих. Ти вже дорослий чоловік. Я йому воно... тепер спуску. Він бреше в очі. Дивись. Чим я тобі брешу? Уже які зроблено. Які твої зауваження? Гарячу об'ясни, лінію, давай приймемо міри. Бачу, що є порушення. Я бачу, що між вами ніякої згоди немає. Не буде згоди. Ні. Він до мене не підійшов по-людськи, не підійшов. Треба було підійти, поговорити. Є, наприклад, то нотаріально він міг тобі дати дозвіл на те, щоб ти його збудував по границі. Така обстановка в країні. Люди такі нервові всі, без грошів, дуже важко. Стараються спілкуватися, щоб все було нормально, розв'язувати конфлікти, щоб було все, як то позитивно, щоб все воно вирішалося. Дуже сприймає, переживає ці всякі такі негативні обстановки. Ну, але що ж ви зробите? Робота є робота. Справи твої. Маргарит! Як Дажи, справи? Дажи. Ти чого в садик не ходиш? Ти хочеш в садик? Я не сам. А що ж тебе болить? Ну, тільки тиждень якийсь в лікарні. Куди ж я візьму? Каже, возила до Ніколаївни, вона її слухала, хай трошки побуде вдома, тоді поведе.
Відужую, в садик приходь, бо до Нового року треба готуватися. Бабушка тобі платі чи мама привезе платі. Вам дано всіх раду з Маньківки прийти на письмо, що мені треба 120 днів. Ти 120 часов тут у вас отробить. Ой, дорогий мій, я тобі роботи дав. У мене дрова, ну дивився коло спортзалу, скільки не порізано. Найскладніше, коли тебе не розуміють. Тому що кожен день, кожну хвилину намагаюся покращити свою роботу, життя людей в селі. Знаєш, що тобі люди довірили. Ти не можеш оце їхню довіру підвести. І коли люди в тобі сумніваються і не розуміють цього, тоді дуже важко. У нашій роботі от воно так складається, що ти повинен думати про всю громаду, про всіх людей, про всі установи. Не завжди вдається. Оце неприємно, коли з тих чи інших причин ти не можеш вплинути на ситуацію. Чи це законним шляхом, чи це людським шляхом, але ти намагаєшся вплинути на нього. Коли не виходить, дуже прикро. То все-таки є безвихідні ситуації? Є. Те, що стосується втрати людей. Коли ти, наприклад, розумієш, що міг би чимось допомогти, але ти не, ну, втрачений час. Важко тим, що ти оце в селі і лікар, і вчитель, і психолог, і пожарник, і міліціонер, то що ці служби всі ж далеко, а ти тут. І вночі дзвонить телефон, ти його береш і мусиш виконувати цю роботу. Бо поки приїдуть жашкувати, повинен вже якось діяти. Дуже складно для мене оце нічні дзвінки, коли люди втрачають рідних, це для мене взагалі важко. І за 11 років моєї роботи оці нічний дзвонок з криком, із жалем, з болем, і вони сам перед дзвонять до мене, не хотілося б більш таких дзвінків. Оце дуже важко. Коли в людини оце такий розпач, біда, звичайно, що тоді до ранку не спиться. Ти летів би, помагав би, втішував би. Зроблене не перелічити. Втім, Людмила Вікторівна не вважає це лише своєю заслугою. Каже, усе це досягнення людей, котрі із нею працюють в одній команді, на яких покладається і яким довіряє. І з ними, каже, і гори перевернути можна. У свій час саме колектив і складна виснажлива робота стали рятівною соломинкою в житті Людмили Гуменюк. Про це вона говорить стримано. Такою ж стриманою була і в ті дні, коли зазнала невимовного болю втрати. Були в моєму житті такі хвилини, коли мене дівчата заставили йти на роботу. І я їм дуже вдячна, тому що тут з людьми воно набагато легше. Це все було пережити, це горе своє особисте. Відволікали ці проблеми, які загальні, всесвіт, оце від того, що трапилося моїй сім'ї. Це мене врятувало. Ці люди, які є поряд зі мною, порядні, добрі. У ту важку хвилину у нас в будинку культури організувався той хор, який ви знаєте. І воно наче не співпадало. Я людина, яка в мене біда, я не могла ні співати, ні танцювати. Але я йшла до них, я їх гуртувала, вони гуртувались коло мене. Вони мене втішали, вони займали якийсь період мого життя, який був насищений ними. І це був порятунок особисто для мене. Ми люди, і щоб у нас, наприклад, не сталося в нашому житті, все одно нас рятують люди. Швидше всього, що людина, яка сама, вона, якщо й виживе, то це буде дуже тяжко. Ми всі перейнялися цим, це було дуже тяжко всім. Але і вона, ну і так, як і ми. Ми просто вижили і перебороли, що можна було перебороти, бо цього ж не можна з життя виключити, тому що ми всі разом.
Можливо, самою долею їй судилося продовжити розпочате. Коли оце подавались заяви на чергові останні вибори, я сильно пильнувала, чи буде якась людина така, якій можна оце все передати, яка продовжить цю тяжку ношу тягнути. Але так сталося, що ніхто не подав заяву. І вже в останній день я прийшла до комісії, питаю, є кандидати на посаду? Дівчата кажуть, немає, в нас вибори, мабуть, не відбудуться. Через що? Оце так черговий раз я стала знову сільським головою, люди знову довірили. Життя продовжується. Завдяки надвідповідальній роботі це життя бурхливе і напружене, і в постійних роздумах. Чимало вдалося досягти, але ще стільки потрібно подолати. Людмила Вікторівна вболіває за долю свого села, тому реформи, що грядуть найближчим часом, турбують її. Я пам'ятаю, коли я прийшла 11 років назад, в амбулаторії дівчата сиділи в одній кімнаті. 12 кімнат, підлога повністю була згнивша, опалення не було, вікон не було. Ну, так на той час склалися обставини. Але дякуючи керівникам району, тоді вони мене підтримали, виділили субвенцію з районного бюджету. І ми амбулаторію привели до стану, перевели її в друге приміщення, зробили на той час євроремонт їм. В дитячому садку у 2006 році не було ні вікон, ні системи опалення, ні води, ні каналізації. Так сталося, що після 90-х років це все зруйнувалося. Кошти ніхто не виділяв, господарство теж тоді було дуже в тяжкому стані. На сьогоднішній день ми можемо похвалитися, що це вже все в нас є. Школа теж і воду підвели. Хоча вони не нас на балансі, але це наші діти. Ми знаємо, що це, якщо є якась копієчка в бюджеті, що нам необхідно, їм і вікна замінили всі вже по школі. То от коли бачиш результат, ти загораєшся. Я підтримую президента, підтримую всі реформи, які влада, але, наприклад, реформа стосовно місцевого самоврядування, мені здається, це об'єднання територіальних громад. Це та сама родина. Голова – це той осередок, батько чи мати, в кожному селі це по-різному. І якщо з'єднати ці села, це так, як з'єднати дві родини. Своїми культурою, своєю культурою, традиціями, з потребами і з усім, я не знаю, як це. І взагалі, я, наприклад, сумніваюся в тому, що людина одна на 10 об'єднаних сіл зможе вправитись оцими такими буденними, коли треба, буває отут на стільці людина, вона хоче просто поговорити. Ну, можливо, це буде староста, але, знову ж таки, в мене сумніви стосовно того, чи староста зможе отакі питання, які ми вирішували сьогодні на сесії, безпосередньо, які стосуються кожного нашого жителя. Чи то їхньої біди, захворювання, чи то, не дай Бог, так як в нас трапилося з цими учасниками АТО, що вони загинули. Чи зможе тоді об'єднана територіальна громада звернути увагу на оцих людей, яким необхідна ця допомога, бо не кожен же з нею зможе звернутися. Чи буде той голова об'єднаної територіальної громади бачити шибку, коли ти йдеш на роботу і ти проходиш біля там, якоїсь будівлі, там, чи їдальня, чи будинок культури, ти ж її зразу бачиш, що та шибка там розбита. І ти починаєш запускати цей механізм, ти починаєш задіювати людей, починаєш шукати це все. Як воно може бути, коли та сільська рада за 25 чи 30 кілометрів, щоб це питання вирішити ось зразу на місці, я, наприклад, я не знаю. Надаємо велику допомогу по оформленню соціальних цих пільг, субсидії, всі допомоги, які отримують
інваліди, учасники війни. Це все робить секретар сільської ради. Вона ці бумажечки в папки склала, завезла, здала. Люди навіть не знають, де те управління праці. Дивним чином Людмилі Гоменюк вдається об'єднувати односельчан навколо якоїсь ідеї. Приміром, завдяки її ініціативі було відроджено ансамбль «Червона калина». Сьогодні цей колектив є окрасою та візитівкою художньої самодіяльності «Червоного кута». А Людмила Вікторівна серед її учасників знову ж таки посідає непересічну роль. Вона і наставник, і сценарист, і звукорежисер. Всі вже знають, що не секрет, що благодаря нашій Людмилі Вікторівні, що вона нас зібрала, бо так як в селі ви розумієте, що роботи всіх багато, особливо зараз, осінь. Але ми стараємося, збираємося, я думаю, що по нас видно, що ми любимо це, бо якби не любили, мабуть, і не ходили сюди. Тому все, я вважаю, що це все завдяки Людмилі Вікторівні. Якби не вона, то, мабуть, нашого хору би не було. Ой, ви знаєте, Людмила Вікторівна, у нас, мабуть, одна особа, в усіх сферах роботи, можемо так сказати. Тому що вона у нас дійсно і шукає, і сценарій шукає. Стільки роботи, просто, чесно кажучи, це дуже, дуже тяжко знайти таку людину, що, але вона дійсно вона не дає оцьому всьому мерти. Вона поштовх, вона нас якось зацікавлює. І навіть і ту роботу виконує, яку вона, в принципі, не має виконувати. Людмила Вікторовна, це наш є ініціатор, художній керівник, і, напевно, дана людина від Бога, щоб керувати населеним пунктом, вимоглива, принципова і добра душею. В соціальній сфері Людмила Гоменюк намагається приділяти якнайбільше уваги. Приміром, в рамках заходів енергозбереження та з метою створення комфортних умов для учнів і педагогів наразі проведено заміну усіх вікон у місцевій школі. Замінили всі двері повністю, вхідні, ви маєте на увазі. Лишилися внутрішню роботу. Це красота, що ж я можу сказати, це ж красота. Вікна, наскільки тепліше в школі, і наскільки тепер же можна, то ж не можна було відкрити, провітрити, бо вікна ж були старі. Ну, це провітрювання. А провітрювання, це ж, тепер ж ми двері ось вхідні, наприклад, відкрили, провітрили. Центром дозвілля в селі став будинок культури – один із небагатьох в районі, який опалюється. Тут учнівська молодь та доросле населення має можливість відвідувати самодіяльні гуртки та спортивні секції. А для облаштування спортивної зали, кімнати для гри в пінг-понг, роздягалень довелося докласти чимало зусиль. Здебільшого це досягнення голови села, мені Людмили Вікторівни, і також всього персоналу. Це те, що, розумієте, ви самі бачили, що раніше було, а що зараз. Дійсно, спортзал на досить високому рівні. Також ми стараємося, вже пішло фінансування на закупівлі м'ячів, тенісних шариків, дощок для шах і шахмат. Я думаю, діти ходять, працюють. Будемо працювати,
буде виден результат, я думаю. Людмила Гоменюк не звикла зупинятися на досягнутому. В очільниці Червонокутської громади ще чимало задумів. А яким ви бачите своє село через років 10? Ну, якщо, то може я б трошки пофантазую, що це буде дуже багато діток, що люди будуть мати роботу. Тому що в нас був цукровий завод, це промислове підприємство, яке давало роботу. А як були люди, були й дітки. Повний садик. У нас садик, дитячий садок розрахований на 240 діток. Школа на 280, ну, вона в нас, звичайно, не типова, але вона затишна, дуже тепла. От я бачу своє село і мрію про те, що в садочку буде дуже багато діток, в школі дуже багато учнів. В амбулаторії все буде забезпечено для того, щоб ці дітки народжувалися здоровими. І щоб в амбулаторії не було дівчатам роботи, бо всі будуть здорові. А так, звичайно, хотілося б інфраструктуру трошки розвинути, тому що бідні ми на побутове обслуговування. Там на дому люди шиють, але хотілося, щоб це було підприємство, куди ти прийшов, замовив. Якби було швейна, перукарня, нема зараз таких приміщень. Наприклад, люди є, які хочуть працювати, а приміщення, в яких зимою є тепло, таких приміщень мало. Дуже багато ще планів для того, щоб і діткам було тут весело, і мами могли б погуляти тут. І хочемо відпочинкову зону, тому що там за будинком культури гарна така природа і коло річки. Можливо, так в планах є, щоб там облагородити ту територію, щоб можна було людям там відпочити родиною. На першому місці у роботі моїй є мета. Ти ставиш перед собою мету і ти йдеш до неї, незважаючи на ті, які виникають якісь амбіції, хтось якісь перешкоди. Ти ставиш мету і ти, коли визначаєш цю мету, ти знаєш, що це вона буде на користь, незважаючи на те, чи це комусь подобається, чи комусь не подобається. Але завжди я керуюсь у своїй роботі думкою інших людей. Можливо, це і неправильно. Але я завжди перед тим, як прийняти рішення і поставити мету, я намагаюся почути думку багатьох людей, щоб визначити оту серединку. І тоді набагато легше. Ти вже знаєш, що людям потрібно і куди тобі йти. Я, мабуть, по-другому жити вже не зможу. Я часто думаю, прийде колись пора, коли тебе там люди не оберуть, чи ти сам приймеш. Я не знаю, чим я буду займатися, тому що це вже от мій спосіб життя. Це спосіб життя не тільки мій, а моєї родини. Тому що ці каші, тут же всі варяться, і син, і чоловік, і родичі. Тому що, ну, самперед, їхня підтримка в цій роботі. Вони поряд зі мною кожен день. Раніше, наприклад, чоловіка більше виходило, тому що в нього була така робота, що він працював в школі, було більше часу. Зараз він у нас перейшов до сільського господарства, то зараз ми тільки ділимось своїми за день досягненнями, порадами обмінюємось, а син навчається у Київському національному авіаційному університеті, приїжджає кожну суботу, вже так прошу, що може цю суботу не приїдеш, щоб зекономити трошки кошти. Але він такий сільський, домашній, кожну суботу він приїжджає, він учасник, активний учасник художньої самодіяльності, чи то, який в селі. Це мій водій,
Да. Чи яка відбувається, чи суботник, чи це звільне привези-відвези, вапно привези, пісок відвези, там інструменти підвези. Що він поряд зі мною, син мені дуже допомагає. Живемо всією родиною на цій роботі. Кожен у цьому житті виконує своє призначення. Кориться часом незрозумілим нам законом покликання людини. Один із класиків літератури сказав: «Справа не в дорогах, які ми обираємо, а в тому, що всередині нас змушує обирати наші дороги». Очевидно, що й на шлях очільниці громади у свій час Людмила Вікторівна зважилася ступити не випадково.